місяця, та новорічні виїдете з дому, щоб наше свято було. Розлюбленого і ненародного твого сина, Господа Ісуса Христа, і серця святого його Твого. Настрій позитивний, налаштований на виконання своїх безпосередніх функціональних обов'язків. До того, як будемо висуватися, проводилося з нами навчання з приводу дотримання заходів безпеки з поводженням з вогнепальною зброєю, несення служби в цілому, ну і налаштовування на гідне несення служби.